Йдемо далі. Поки що не до свят. Одна з ТЕЦ на півдні країни зупинила роботу через пошкодження під час учорашнього ворожого обстрілу, повідомило «Укренерго». Також протягом минулої доби з технічних причин в аварійний ремонт виведено 5 блоків на ТЕЦ у різних регіонах. І разом з тим синоптики попереджають про поступове похолодання протягом тижня. Тож висока аварійність енергоблоків та морози можуть призвести до дефіциту в енергосистемі, наголосили енергетики. Але нагадали про необхідність ощадливо споживати електроенергію. І заявили, що вводити графіки відключень світла поки що не планують. Ну а про стан нашої енергетики далі говоритимемо з Петром Котіним, главою Енергоатому. Він долучається до ефіру. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю. Почнімо з ситуації в атомній генерації. От 3 тижні тому під'єднали 9-й енергоблок до української енергосистеми. Що це нам дало? Так, дійсно, це наш останній енергоблок, який знаходиться на території контрольованої України, на 3 наших атомних станціях. На жаль, Запорізька атомна станція, всі знають, окупована. Наша біль, наша біда. Інші блоки, всі 9, зараз працюють на максимально можливій потужності. І це дає до енергосистеми України 7800-7900 мегаватт електричної потужності. Це майже 55% від всього споживання електроенергії в Україні покривається зараз атомними електростанціями. А чи вистачає електроенергії взагалі споживачам? Чи у нас є дефіцит? На сьогодні енергосистема збалансована і на сьогодні достатньо електроенергії в системі. За свого боку ми забезпечуємо максимум електроенергії, яку взагалі можемо видати в поточних умовах. Пане Петре, кілька днів тому на ЗАЕС стався 8-й із початку окупації блекаут. Ми знову були на межі радіаційної аварії. А якою є ситуація зараз? Дійсно, на сьогодні поновлено живлення, але ситуація продовжує триматися на тому ж самому небезпечному рівні через те, що Запорізька атомна на сьогодні вона живляться тільки через одну лінію зв'язку з енергосистемою. Тобто в будь-який час ця лінія, якщо буде пошкоджена, а пошкодження лінії, вони в зоні Запорізької атомної станції більшою чергою відбуваються через обстріли рашистів території підконтрольної України через Дніпро. І якщо таке станеться, то Запорізька атомна станція в будь-який час перейде в режим блокауту знов. В той же час рішення погідних умов і через негоду дуже часто в енергосистемі, і ми про це чули, відбуваються події, які пов'язані з оледінінням лінії електропередачі. Також буває відмови від цього чисто через погодні умови. І це зараз також така загроза дуже велика саме в цьому регіоні через погіршення погодних умов. Ця лінія може виходити з ладу. Запорізька атомна станція буде в цьому випадку попадати в 9-й, в 10-й. І скільки цих блокаутів ще вона зможе витримати, ніхто на сьогодні сказати вам не може. Таким чином, фактично, ми знаємо, що деградація обладнання дуже велика на Запорізькій атомній станції. Кожний такий блокаут призводить до подальшого погіршення стану обладнання і врешті-решт станція не витримає такого навантаження. У Міненерго зазначили, що от під час цього блекауту 8-го найбільша загроза безпеці була на 4-му енергоблоці, адже окупанти тримали його в гарячому стані. Якщо можна, будь ласка, поясніть, що означає цей стан і чому важливо перевести блок до холодного стану? На сьогодні ліцензія органу регулювання України, вона забороняє експлуатацію енергоблоків Запорізької атомної станції в будь-якому стані, крім стану ремонту або стану холодного. Що таке гарячий стан? Гарячий стан – всі параметри першого контуру, другого контуру, всього енергоблока, вони відповідають нормальним параметрам його експлуатації. Це температура в першому контурі 280 градусів.
другий контур тиск 60 кілограм. І відповідно, якщо в цих умовах ви втрачаєте живлення основних насосів, які охолоджують активну зону, то в гарячому стані вам нечим охолоджувати цю активну зону. Там є такий режим естественної або природної циркуляції теплоносія, які дуже важкі для реакторної установки, які обмежені проєктом фактично декількома годинами. І якщо буде така ситуація, вона, в принципі, приближає енергоблок до небезпеки з радіаційної і може навіть бути з ядерною аварією через те, що його нечим охолоджувати. Немає живлення для основних насосів, головних циркуляційних насосів. Таким чином, якщо б блок в цей період знаходився в холодному стані, то тоді його не потрібно розхолоджувати. А якщо він гарячий і фактично паливо ви не можете розхолоджувати, ну це, якщо так по-простому говорити, то фактично от в цьому сама небезпека і є. То, що холодний блок не потребує розхолодження, гарячий блок потребує розхолодження для того, щоб зберегти цілісність ядерного палива і зберегти його в тому стані, в якому він може охолоджуватися водою першого теплоносія першого контуру. Пане Петре, ще одна тема – це сплата Енергоатомом за послугу із забезпечення доступності електроенергії для населення, так зване ПСО. Чи вдалося врегулювати ситуацію з ПСО і яка ситуація з заборгованістю за попередні періоди? Починаючи з вересня місяця, ми в повному обсязі покриваємо наше зобов'язання по ПСО через те, що виробництво електроенергії вистачає нашого для того, щоб отримувати додатковий прибуток, який повністю перекриває виконання спеціальних обов'язків, які покладені на нас урядом України. В період проходження ремонтної кампанії всі енергоблоки, звичайно, у нас ремонтувалося для того, щоб підготуватися і до осінньо-зимового періоду. Звичайно, там не вистачало виробітки для того, щоб отримати гроші, покриваючи в повному обсязі ПСО. З вересня місяця вся ситуація вирівняна, але ситуація з заборгованістю, яка виникла через те, що Запорізька атомна станція в вересні місяці попереднього року була зупинена, вона залишає нам заборгованість за попередній рік на сьогодні близько 17 мільярдів. Була на початок року 21, зараз 4 мільярди ми вже погасили. І також всі заборгованості, які у нас були по цьому року, вони погашені і ПСУ в повному обсязі зараз виконуються. Джерела для погашення в той же самий час хочу сказати, заборгованості 17 мільярдів, його на сьогодні немає. Це може бути компенсація, що передбачається законом України об електроенергії, або це може бути вирішення питання заборгованості перед НАЕК «Енергоатом» за попередні періоди старого, так званого старого енергоринку. Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші відповіді і за вашу роботу. Це Петро Котін, глава державного підприємства Національна атомна енергетична компанія «Енергоатом». Дякую вам. Дякую. На все добре.